Фестиваль кулінарії у Сумах. Вдруге сумчани насолоджувалися вуличною їжею та живою атмосферою на свіжому повітрі. Чим дивувала кухня різних національностей та у чому полягала благодійність цієї акції? Анастасія Комендантова. Італійська кава, підходимо до нас! Цей хлопець на фудфесті пропонує сумчанам не лише каву. Сьогодні ми пропонуємо сумчанам борщ. Цей борщ готують наші дівчата для воїнів, які знаходяться в зоні АТО. Окрім традиційної української кухні, сумчанам пропонують і більш європейські страви. Самі вкусні шашлики, самі вкусні стейки зі свинини, хот-доги французькі, самі великі, самі вкусні, і картофель фрі, і багато чого ще. Приглашаємо всіх в гості. Не вагаючись, і малі, і великі за обидві щоки наминали представлені ласощі. Погода, правда, не дуже, але дуже кругом багато всього вкусної їди. Взяли журик, польський суп, і мама взяла кашу. Сказали, це національне блюдо. Це вареники із сиром і картоплею. Дуже добре, рекомендую. Фестиваль вуличної їжі покликаний не лише задовольнити смакові потреби сумчан. Частина зібраних коштів піде на реабілітацію поранених воїнів АТО. Попри дощову погоду, величезна кількість сумчан все ж вийшли підтримати волонтерський рух і насолодитися справжньою вуличною їжею. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.